їдемо в Ворохту. Махаємо привіт. Покажи мені ровер там, от там далеко, поближче. А там... Він як не свій. А там Вову ще покажи. Вова теж як не свій людина. Вова велосипеди, Вову я не бачу. Він не оплатив. І там ще теж цілий вагон велосипедів. Щось я впав. Що ти велики? Відео знімаєш? Так. Дивись, в мене покришка спустила, як це приємно. Серйозно? Так. Каже, це прикольно. Годиннику 10 ранку. Нас перекус. А Марія дістав кучу жрачки. Їдемо на поїзді і проголодалися, змучилися. Ну нормально. Яйця їли не варені, але напевно добре. Не варені, а добрі. Ну як поняти, що не варені? Я не поняти. Паска з шинкою, яйцем, все як має бути. Пасочка смачна. Кришем трошки домашнє кондуктору. Самого роботу. Пішло перше травня. Просто перед стартом Львівської сотки треба поїсти. Тепер я зрозумів, що це означає і ваші ці електроліти. А куди ми їдемо? На Водоспаду Гук. Підіймаємося по такій крутій асфальтній дорозі. Там прокат велосипедів є, а ми їдемо до гори. Красота. Головне себе показати, правда? Хлопці там повалили. А ми потихонечку, помаленечку піднімаємося. Чекати, коли кають телефон. Болото багато, не хочу вставати. Вай, по якій красоті ми сьогодні їдемо всі разом. Зліва річка, попереду гори, сосни, ялинки, кайф. Добрий день. А ми на Водоспаді Гук, на велосипедах, всі мокрі і холодні.
Я грибу. Улыбаемся и машем. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you... А от і підбігає до завершення наша покатушка. Ольга доганяє всіх. Ольга їде краще всіх. І ми їдемо краще всіх. Ось всі наші. Покатушка була топчик. Приєднуйтесь до наших покатушок і катайте з нами.